Слава нації, пані та панове. Я дуже рада, що ми знову з вами на зв'язку. Не забувайте поширювати нашу інформацію, не забувайте ставити вподобанки, не забувайте нас підтримувати і по-іншому ви знаєте як. Дякую вам за це дуже. Тема нашої сьогоднішньої розмови – хороший русский. І не тільки тому, що ви самі просите. Де ж реакція Фаріон на той шабаш, який відбувся у Львові, коли сюди було звезено хороших русских і під благословенням садового проведено це збіговисько, хоч садовий звернувся до Служби безпеки України, яка б мала йому пояснити, як, яким способом ці хороші русські разом із Подолюком, говорющою головою Офісу президента, заїхали до Львова. І чому саме вони приїхали до Львова? Так от, шановне панство, поговоримо про цю подію не лише як окреме явище. Поговоримо про цю подію як системну політику від влади, і на третій рік цієї великої війни вона вже надто очевидна. Якщо перший рік у нас були якісь ілюзії щодо зміни ідеологічного вектору розвитку нашої держави, у контексті, що, можливо, ми врешті-решт отримаємо її національну модель, то тепер, з огляду на те, що відбувається, всі ці ілюзії розвіялися як дим. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що це збіговисько у Львові відбулося як елемент цієї політики насадження українцям розуміння того, що є хороші русські, з якими можна домовлятися. Я вважаю, що це не лише політика, до прикладу, Офісу президента і усіх наближених до цієї особи. Це загальна світова політика. А чинна політична влада, як результат вибору 49% людей, які прийшли на виборчі дільниці, із них понад 70% за це проголосували, все це вкладається насправді в глобальну політику розуміння світом, що таке Московія. Тобто Сполучені Штати Америки, які завжди були у спілці із Московією, зокрема тоді, коли українців треба було роззброювати. І теперішня позиція Сполучених Штатів Америки щодо запрошення України до НАТО абсолютно зависла в повітрі, так само, як і інші питання, вкрай для нас важливі, свідчить про те, що це загальноєвропейський напрям думання. Ну, сказали би теперішньою мовою, тренд. Позаяк чинна влада не здатна, з огляду на внутрішню слабкість, протистояти тим світовим тенденціям, то вона пропонує ось цей пробний камінь для українського суспільства сприймати хороших русських. І абсолютно логічно для цього обирає твердиню українського національного духу, як це вважає певна частина українського суспільства Львів. Чомусь тих хороших русських не привезли, до прикладу, до Вовчанська, чи, до прикладу, не привезли їх до Харкова, чи, наприклад, не завезли їх в прекрасне місто Тростянець чи Суми, чи хоча б для початку не привезли їх до дивовижного нашого, історичної нашої Мекки Чернігова. Їх треба було привезти саме до Львова, щоб остаточно обвалити Львів, який системно обвалює Львів як українське місто Садовий від 2006 року. Так от треба забити останнього цвяха у цю труну українського націоналізму, як дехто з них думає, міста Львова. Тому це не просто, що це шобло з'їхалося сюди, а це системна політика чинної влади, яка працює на примирення нас із так званими хорошими русскими, які, як нам відомо, є тільки в стані неживому хорошеє. Ну, за винятком, хіба що пані Новодворської, але виняток хіба що підтверджує правило. Але подивимося на цю подію не як на окремий епізод, який відбувся у Львові, в якому взяв участь Падаляк, який закликав карати Ірину Фаріон. Зверніть на це увагу особливо. Подивімося на це як системне явище. І те, що це системне явище, свідчить дуже цікавий документ, який оприлюднила Нацрада з питань телебачення. Цей документ, який виродила Нацрада з питань телебачення,
на чолі із Ольгою Герасим'юк дуже промовисто свідчить про те, що це не просто випадкова акція з локалізацією у місті Львові. Що передбачає цей документ від Нацради? Виявляється, що наша Нацрада просить не називати окупантів, наприклад, орками та чмонями. Але суть не лише в тому. До речі, орками їх справді не треба називати, бо, як висловився актор, який грав у цьому фільмі «Де є орки», процитую, «це ображає фентезійних істот». Справді, бо жахливішої і ницішої істоти, ніж московит, просто не існує в світі. Тому називати їх орками справді недоречно, бо це зневага до істот зі сфери фантастики. Але повертаємося до рекомендацій Нацради з питань телебачення. Ці рекомендації, які дає Нацрада, завжди є відображенням ідеології, яку провадить чинна влада. Отже, Нацрада вважає, що ненормативна лексика на адресу росіян може привести до загострення військових дій. Люди, ви сидите чи ви вже впали? Ненормативна лексика, шановне панство, це 5 матюків. Це 5 матюків, які я озвучувати перед вами не можу, бо я ставлюся до вас з повагою. До тих людей, до яких я не ставлюся з повагою, я їм в очі, залюбки, можу тих всіх 5 матюків адресувати. Зауважу, що вони не є московського походження. Вони є праіндоєвропейського походження і залежно від характеру суспільних взаємин і на тому чи іншому щаблі історичного розвитку набули негативного значення. Так от, те, що каже Нацрада і називає ненормативною лексикою, це абсолютно філологічний курйоз. Тому що ненормативна лексика реально заборонена в нашому інформаційному просторі. І якщо хтось її вживає, то звуковий сигнал заглушується. Отже, ця Нацрада з питань телебачення і радіомовлення опублікувала пропозиції, як висвітлювати умови в умовах воєнного стану. Серед них є слова, якими не рекомендується, Нацрада не володіє елементарними нормами української мови. Рекомендується, це пасивне дієслово, в такому контексті його не вживають, називати російських загарбників, оскільки вони можуть створити додаткову напругу в суспільстві. Уявіть собі, що ми з вами Путіна назвали словом, яке розпочинається на букву «Х» і має суфікс «ло». І в зв'язку з тим, що ми його так назвали, то це створило додаткову напругу у суспільстві. У мене запитання до Нацради. Ви винайшли вже прилад, який здатен виміряти цю додаткову напругу в суспільстві? І в яких конкретних містах нашого суспільства під впливом вживання цього лайливого слова, що починається на «х» і має суфікс «ло», ця напруга реально була. І до чого ця напруга під впливом цього абсолютно адекватного слова призвела? От як ви думаєте, коли люди таке пишуть, що з ними відбувається? Це результат їхнього зогнилого світогляду? Це наслідок якогось колосального тиску зовнішніх сил, а саме Московії, яка схиляє нас до капітуляції, тобто пропонуючи свої умови миру? Чи це вказівка з Офісу Президента? От ваша версія. Напишіть в коментарях, в яких головах це може народитися і чому воно народжується. Далі. Нацрада зазначає, що висловлювання у медіа, направлені на знецілення ворога, направити можна, до речі, крісло, коли ви його поламали, або зремонтувати. Тут треба вжити українське слово «скерувати». Я розумію, що ви всі так кинулися вчити англійську мову, що елементарними нормами культури української мови ви не володієте. Цитую. «Направлені на знецінення ворога». Ви уявляєте? Знецінення ворога. Якщо ми його називаємо відповідною лексикою, вживаємо правильні негативні номени, ми знецінюємо ворога. Виявляється, Нацрада вчить нас з вами цінувати ворога. Я згадала одне інтерв'ю, яке я колись мала із сином Василя Стуса, рідкісною нікчемою. Називається він Діма.
Стус. І ось наше інтерв'ю базувалося на тому, що ми аналізували події Першої світової війни і вторгнення диких московитів в Україну після того, коли було проголошено з Луку, ЗУНР і УНР. І я доводила тоді на цьому інтерв'ю, здається, на каналі Інтер, що Московія – це наш одвічний ворог. І що війна у нас з ними триває. І не треба на це заплющувати очі. Тобто війна у нас почалася з ними ще, ну, щонайменше від 1654 року. І знаєте, що мені тоді відповів син Василя Стуса? Що росіяни, йдучи в Україну, саме так цитую, йдучи в Україну, мали свою мотивацію. І цю мотивацію їхню ми маємо розуміти. Тобто те, що мені колись сказав син Стуса, тобто виродок, тепер повторила Нацрада. Виявляється, ми нашого ворога маємо особливо цінувати. Бо якщо ми його називаємо належною брутальною лексикою, то ми його знецінюємо, панове. І це відбувається в час Великої війни, третього року безпрецедентного бомблення України, коли щонайменше 50 тисяч воїнів українських уже загинуло. А від 2014 року загинуло 15 людей. І Нацрада вчить нас не знецінювати ворога, називаючи його відповідною лексикою. Цей ворог заслуговує на найбрутальнішу лексику. І ця найбрутальніша лексика має звучати повсюдно, тому що основне завдання мови – правильно називати. Правильно називати, а не приховувати смисли. Бо якщо ви неправильно називаєте, ви неправильно робите. Бо якщо ми, виявляється, ворога називаємо відповідною лексикою, це може погіршити сприйняття медіа як надійного джерела інформації. Тобто Нацрада закликає медіа брехати, солодко брехати. І тоді публіка, яка буде слухати таке медіа, буде солодко засинати. Орвел відпочиває зі своїм романом 1984. Просто відпочиває Орл зі своїм романом. У тих пропозиціях йдеться, що ненормативна лексика та образи на адресу окупантів у медіа, цитую, мають на меті демонізувати противника. Нашого противника не треба демонізувати. Він не противник, він ворог. Це сатана. Це реально есхатологічне зло. Як інакше ще назвати нашого з вами ворога, який впритул вбиває харківців, стирає з лиця землі українські міста? Після ударів Московії не залишається нічого, лише випалена земля і трупи українців. Виявляється, якщо ми називаємо це правильно, то ми демонізуємо кого? Демонізувати демона? Демон є демоном, і саме так його треба називати. Люди нас закликають таким чином до поразки. Спочатку до поразки на рівні слова, а слово гіпнотизує, а слово, як відомо, володіє функцією творення, і вже після брехливого слова наступає повна і абсолютна капітуляція. Це все вже було. Це було в 1917 році. Це було в 1923 році, коли квазі-українську державу було названо Українською Радянською Соціалістичною Республікою. І знайшлися неадеквати, які в це повірили. І повірили в українізацію. І чим це все завершилося? Це все завершилося також абсолютно хибним формулюванням, яке подарував лібераст, не буду називати його прізвище, формулюванням «розстріляне відродження». Це не було розстріляне відродження, це було розстріляне виродження, тому що тих людей, писателів тодішнього часу, приручили з допомогою солодкої лексики, тому що вони московського ворога перестали називати ворогом, а пішли з ним на спілку, пішли з ним на угодовство і отримали за це угодовство, за цю колаборацію свою смерть. Тепер нам пропонують те саме з найвищого органу, який регулює у нас інформаційну сферу. Цитую.
Поширення образливих висловлювань, чуєте? Це образливі висловлювання на адресу тих, які нас вбивають. Прийшов вбивця до хати, а ти його маєш назвати чемно? Чоловіче добрий, може би ми з тобою кави випили? Поширення образливих висловлень і негідної номінації. Пані Герасимюк, можете пояснити мені, як доктору філологічних наук, що таке негідна номінація убивць українців? Як їх слід називати? Недобрі і милі люди? До будь-якої соціальної групи людей, включаючи військовослужбовців Російської Федерації чи представників окупаційної військової та політичної адміністрації, виявляється, окупаційні органи на теренах Херсонщини і Запорізької областей, ми також маємо їх ніжно ідентифікувати, не є етичним або виправданим і може призвести до загострення військових дій та створення додаткових напруг у суспільстві. Запитання, ви виміряли вже цю напругу? Залежно від того, яку лексику вживають українці на окупованих теренах. Ті українці, яких катують у підвалах, катують, вбивають. Нещодавно ми бачили Світлину, як убили інваліда на інвалідному військові. Такого убивцю також треба називати терпляче, толерантно і вишукано. Може, ви нам ще словничок скинете, як називати реальних серійних убивць, якими є московити? На думку Нацради, використання подібної лексики щодо окупантів, знаєте, що робить, шановне панство? Дегуманізує їх. Тобто, якщо я їх називаю відповідною лексикою, то я їх дегуманізую. А вони, виявляється, є гуманними. Тобто, виявляється, це люди, які прийшли нас вбивати, це люди. А українська мова знає інше слово – нелюди. Якщо вживати латинізм, то це називається дегуманізація. І ми не маємо права. Тепер, з огляду на приписи Нацради, у відкритому публічному просторі вжити відповідну лексику. Нелюда назвати нелюдом. Вбивцю назвати вбивцею. Зазначено, що висловлювання направлені замість скеровані на знецінення ворога, виявляється, ворога у нас треба цінити, правда? Включаючи військовослужбовців Російської Федерації, мають на меті демонізувати противника і часто є агресивними та неетичними. Тобто, приходить агресор, нас вбиває, а ми маємо у ставленні до агресора бути добрими, терплячими і толерантними. Тобто, нас розстрілює наша ж влада всередині країни. І починає використовувати для цього, звісно, що мову. Один із найнебезпечніших і найпоширеніших маніпулятивних прийомів. Тепер ви розумієте, шановне панство, чому до Львова звезли хороших русських? Це насправді все вкладається у загальну систему преневолення нас до миру. І ось ця конференція миру, яка має відбутися в Швейцарії, чомусь не розглядатиме питання знищення країни-агресора Московії, знищення країни-агресора. Вони розглядатимуть питання продовольчої кризи у світі. Тобто, як так зробити, щоб українська пшениця знову поїхала до голодувальників цілого світу. Їх не обходить, що українці сіють і збирають врожай під ракетами, бомбами і роблять це на замінованих полях, розміновуючи їх. Їх не обходить життя українця. Їх обходить, чи вродила українська земля, щоб нагодувати неукраїнців. Далі, на цьому, так би мовити, саміті з миру будуть розглядати питання інші, гуманітарні, до прикладу, обміну полоненими. Це надзвичайно важливо, але хіба не відбувається обмін полоненими без проведення цієї конференції? І звісно, що ця конференція буде розглядати питання ядерної безпеки. Ну, очевидно, прозвучить думка, що Московія – ядерна держава. І ми, з огляду на те, що вона розмахує ядерною головешкою, маємо уважно слухати умови агресора. Тобто, шановне панство, наголошую ще раз, приїзд хороших русських до Львова, тобто влада їх привезла саме до Львова,
цей випад від Нацради, як ми маємо називати наших вороженьків, очевидно, тільки вороженьками, і врешті інтерв'ю Портнікова руським язиком для якогось Фейгіна, який колись абсолютно не випадково був адвокатом медведчуківської хвойди на прізвище Савченко. На мою думку, це все ланка одного і того самого ланцюга, який свідчить про те, що нам намагаються накинути зашморг умиротворення, і навіть з допомогою лексики ми це з вами маємо активно показати. Це поки що для нас найбільша загроза всередині країни. Тому закликаю вас ворога називати ворогом, лайно називати лайном, добрих людей називати добрими людьми і пам'ятати, що мова – це найпотужніша зброя. Саме через це Нацрада і взялася з допомогою мовних засобів максимально маніпулювати нашою з вами свідомістю і максимально брехати нам через підлеглі до влади засоби масової інформації. Будьмо уважні і не виконуємо тих вказівок, які нас послаблюють. Слава нації, смерть ворогам. І, звісно, цілком логічно, у контексті цього ідеологічного жаху, який нам пропонує і Нацрада, і найвищі державні владники, пропоную книгу зі своєї бібліотеки, з продажу якої, продажу вам, ми підтримуємо наші Збройні Сили. Книга називається «Геноцид українців. 1932-1933 рік». Те, що з нами сьогодні робить Московія, це також геноцид. Те, що запропонувала нам Нацрада, це лінгвоцид щодо української мови. Якщо їхні вказівки почнемо виконувати, то буде, власне, те, що описано у цій книзі. Отже, моя стартова ціна – 1000 гривень. За це дуже серйозне і поважне дослідження. Ваші пропозиції прошу надсилати на мою електронну пошту. Найвища ціна буде, вислідом цієї найвищої ціни, буде надіслана вам ця книга, а кошти підуть на рахунки підтримки батальйону Сила Свободи Нацгвардії Рубіж. Отже, не допустімо геноциду українців. Слава нації, смерть ворогам.